Проїзд не здорожчає. У Рівному поки не підніматимуть вартість у маршрутках та тролейбусах. На засідання Рівненського міськвиконкому перенесли питання щодо підняття вартості на проїзд громадським транспортом. Це питання вкотре зняли із порядку денного. Нагадаємо, вже кілька місяців у Рівному пропонують збільшити вартість проїзду у громадському транспорті. Мова йде про 14 гривень за маршрутку та 10 для тролейбусів. Минулого місяця управління транспорту підготувало нові тарифи та винесло їх на розгляд міськвиконкому. Тоді нові тарифи не затвердили, не зробили це і сьогодні.